9 травня в урочистість Вознесіння Господнього 9 вірян із парафії Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові отримали від єпископа-помічника Львівської архідіецезії Едварда Кави таїнство конфірмації, яке є знаком християнської зрілості. У своїй проповіді, пояснюючи значення і дію дарів Святого Духа, єпископ наголосив, що ці дари дають нам змогу своїм життям свідчити Бога і жити Його заповідями, а також бути у своєму середовищі видимим знаком того, як Бог діє у нашому житті. Зазначу, що миропомазання належить до таїнства християнського втаємничення. Ті, хто його приймає, отримує дари Святого Духа – мудрості, розуму, ради, мужності, знання, побожності і страху Божого, а також зміцнення у вірі. У Римокатолицькій церкві до таїнства миропомазання прийнято приступати вже в свідомому віці, тобто не раніше 14-15 років. На завершення Святої Меси усі миропомазані щиро подякували єпископу і священникам, зокрема отцю Кшиштофу Шеблі, за допомогу у приготуванні до цієї важливої події.